Вітаємо, хлопці, вас в Україні. Дякую. Чекали, чекали. Слава Україні, хлопці. Героям слава! Я була в 4 закладах їхніх. 3 сезон. І одна колонія жіноча. Одна. Будь в жіночій колонії, мабуть, було найспокійніше. Дякую, хлопці, що витримали. Дякую, що ви вдома. Некрасиво. Ми вас передінемо, ми вас Власне, щось так сказали, вас везуть, розстріляють і все. Ми раді, що ви повернулися. Вітаємо вас в Україні. Попереду вас лікування, реабілітація. Молились за всіх людей, у которых погибли родные близкие. За тех людей, которые остались в оккупации. Я думала, ты дома не заедовали, что домой попала. 11-го будет 64. 64 роки, це вам буде 11 березня, 64 роки. Я вас вітаю, ви справжній герой. Ви пішли в КРО, я знаю вашу історію. Ви взагалі, боже, хлопці, які ви молодці. Я вдома. Боженько, сину, все добре. Тато, як там?